що зазвичай вдягають на осінню риболовлю? Так, не починай, а? Поїдеш в тому, що я дам. Добре. Синебрюхова Аріна Вікторівна. Рок-співачка, модель, спортсменка. Народилася 27 серпня 1993 року у місті Черкаси в родині спортсменів та музикантів. Батько грав на різних музичних інструментах. Володів навичками бойових мистецтв, таких як карате та кунг-фу. Очолював Федерацію карате Черкас та Черкаської області. Мати за освітою акушерка-медсестра, здобула титул КМС з веслування, професійна балерина, дизайнерка одягу, співала в хорі, тренерка з фітнесу. Вже з дитинства батьки привили маленькій Арині любов до музики та спорту. З 3 років почала займатися спортивною художньою гімнастикою та вокалом. У період з 7 до 16 років отримала коричневий пояс і КМС з карате «Стиль Годзю-Рю», а також завоювала близько 100 медалей, кубків і дипломів. Згодом здобула перший дан – чорний пояс і стала майстром спорту України з карате, завоювала титул чемпіонки України, Європи та світу. Закінчила спеціалізовану школу номер 20 у місті Черкаси, Черкаське музичне училище за фахом музичне мистецтво, здобула диплом магістра, артист-вокаліст, педагог з вокалу. У 2013 році вступила до Київської національної академії керівних кадрів культури і мистецтва, де отримала ступінь магістра зі спеціальності музичне мистецтво. Будучи в школі, була нагороджена почесною медаллю «Золотий голос козацтва» від черкаського куреня війська Запорізького та почесною відзнакою «Вірність козацьким традиціям». Лауреат багатьох вокальних конкурсів, таких як «Море талантів», «Фабрика зірок 4», «Голос країни», «Ікс-фактор». У 13 років зайняла 2-е місце в шоу «Караоке на Майдані». З 2018 по 2022 роки була вокалісткою рок-гурту «Фліпсайд». Після розпаду групи займалася сольним проєктом «Аніра», з яким зараз багато гастролює, а також бере участь у різноманітних благодійних заходах на підтримку Збройних сил України. Від сьогодні улюблений відпочинок – риболовля. Так. Підняв. Стоп. Бач, так. Так, ролик. Де я тобі казав? Давай сама. Так. Сама, так. Раз. Відкрила. Так. Відкрила. Взяла тут. Так. Угу. На себе. Оп. Еп, ей. Ну, слухай. Вже краще. Закривай. Закривай дужку. Закривай дужку. Низ. Кінець. Донизу. Кінець я маю на увазі. Вудлище кінець. От. Так, саме з такою швидкістю. Крути, зроби кут трошки такий погостріше, щоб ти відчула клювання. Тому що коли прямо ти просто так не відчуєш одразу. Так. Отут під самою вимазкою може зараз бути клювака. Ні, немає, піднімай. За чим слідкуєш? Пам'ятаєш? Так, за карабіном. Так, ще трошки. Трошки. Оп, ролик поставили. Де ми? Зверху. Так. Так, відкривай. Так. Відкривай. Оп. Назад. Оператора не вбий. Ну, це ти показували, як не треба робити. Давай. Так, не треба робити. Нічого. Так, піднімай. Підмотуй. Тут треба ще раз. Підмотуй десь. От так. А він теж красавець. Підліз. Так, давай. І як ти тебе щуп? Так. Відкрила? Все. Відкрила? Так, я відкрила. Відкривай. На себе закидай. Так, зараз я на себе. Так, секундочку. Ну, так. Так. Я сховався. Ну, майже. Дай. Ну, майже. Дай. Чому твоя? Дай. Чуть-чуть. Чому твоя помилка? Трохи вперед треба, да? Ну, вперед, дивись. Ти. Ну, це я ж одразу не все хотів тобі показувати, щоб тобі не перенавантажувати тебе інформацією. Як? Так. Дивись. Зараз я трошки поправлю.
У тебе ж, здається, клювака була. Дивись, як стягнуло. Ого. Було вже клювання, поки ти тягала. Так, підтягнула. Дивись, як я тримаю спину. Отак. Сюди, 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 ага. сюди. Дивись, от. Отак, над собою. Бачиш, над собою. А ти брала отак, от, так, щоб, так, щоб оператору по голові зарядити. Отак, над собою. І дивись, різкий такий рух. Я замахувалась. Різкий такий рух, отак. Оп. Десь так. Ти як спортсменка маєш ще далі закидати. Добре, зрозуміло? Давай. Добре, зрозуміло. Давай, як тобі показував. Тягни, тягни. Так. Раз і полетіло. Угу. Тобто трошки над повільніше, над собою. Повільніше, повільніше. Угу. Зроби різкий кут, отак, трошки нижче. Да, отак, дивіться, як я. О, отак. Ще раз. Ролик, так. ролик. Тут, давай, так. Палець так, відкрила. Відкрила дужку, дужку так, відкрила. Дужку відкрила. Взяла, як я, над собою. Над собою. І різко. Оп. О, дивись. Трошки зрозуміло щось? Так, так. Закривай дужку і тягни, як я тобі показував, приблизно з такою ж самою швидкістю. А я почну тим часом передачу. Так, отже, я закрила дужку. Я закрила. Закрила, закрила, так, закрила. Все. І тягни. Різкий кут зроби. Отже, минулого разу у нас була дуже-дуже, можна сказати, рибна передача. Що це було? 42 хвилини було риби. Риба, риба, риба. І нам, що ти так швидко тягнеш? Та тому що вона тягне. Хто тягне? Тягнула. Туди не тягнуло. Але було дуже важко тягнути. Закидай, закидай. Так, тож, добре. Мені довелось повністю викинути все Арінкіне інтерв'ю. Дівчинка дуже образилась, сказала, я ж розповідала, як я почала, про карате, про рок, про все, про свою кар'єру, про плани творчі. А я взяв все, викинув, кажу, про рибу ми з тобою, нічого. Про рибу ми з тобою, чекай, ти не задумалася, ти зробила те, що я тобі, тебе просив не робити, а взяла і запхнула кільце, бачиш, карабін, он воно що, он. Стільки нюансів. Так, це тобі. Не математика, тут думати треба. Розумієш? Точно. Так, тримай. Все-таки улов був, бачиш? Потримай, так, будь ласка. Ну, щось таке було, не улов. Клювака була, ну я розумів, що ти хотіла сказати. Отже, вирізав повністю все інтерв'ю Арінкіне. Ще раз, на чому я зупинився. Вона дуже образилась, і я їй пообіцяв, що наступна передача буде без риби, буде тільки інтерв'ю. На, тягни. Тому сьогодні ми починаємо програму з Анірою Сінгер, частина друга. Риби не буде, одразу кажу, буде тільки інтерв'ю. Та що ти крутиш, так точно риби не буде. Ну, так повільніше. Трошки повільніше. Зараз, щоб бути з тобою на... А якщо вона тягне, от я бачу, що вона тягнеться. А ну? Ну. Та ніхто там нікуди не тягне. А тільки що було. Та то тобі здалося. Хоча... Тягни, може щось і вийде. Ну от, знову тягне, бачиш, гнеться. Ні, все нормально. Угу. Нічого не гнеться. Не лякай мене. Та ти відчуєш, якщо там буде риба, я ж кажу, буде приблизно отак. Угу. Тож, будеш щось розповідати? Чи ти хочеш рибу половити? А вже ж будемо поєднувати з тобою. Цікаве з корисним. Та... Так? Інтерв'ю, так. Це, до речі, девіз моєї програми. Зіркова риболовля – це цікаве з корисним. Я ж тут не брав. Тільки що була риба, і вона що пішла. Воно? А що, де саме була? Під ногами. А, ну я зрозумів. Це ти для того, щоб я тебе не примушував кидати далеко. Ти мені зараз будеш розповідати, що клює під ногами і нікуди закидати не треба, так? Да? Я знаю. До чого ти ведеш? Так. Ще останній раз я тобі допомагаю. Ще раз. Так, так. Дивись, як я тримаю спину. Отак треба. Бачиш? Отак. Отак. За головою. Бачиш? Так, який так, я рух бачу. Має бути. Ти ж ти спортсменка, ти каратистка. Ти ж відпрацьовувала рухи, а потім опа. І дивись, куди воно полетіло. От, десь туди. Закрила і тягнеш. Диви, ще раз. Гострий кут, бачиш, як треба тримати. Тобі так його просто легше видно. Угу. Щоб було видно краще. І ось так, приблизно десь такою швидкістю, ось під таким кутом. І тягни. І воно як влупить, відчуєш.
тоді одразу кричи. Отже, 10-й раз. Починаємо. З чого все почалось? Вибачте за тавтологію. З чого все почалось? Ну, я маю на увазі не Авраам Раділ Ісака, а твоя співоча кар'єра. Як ти стала саме рок-співачкою? Ти мені про все це розповідала, але це ж ми лишилось в минулій програмі. Тому розповідай ще раз туди на камеру нашим телеглядачам. Ну не крути так швидко, це не... Та я ще думаю. Це не оберталка. Є? Іде? Камера, камера йде? А ну на, тягни, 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 на, тягни. Ну, вище, отут вище трошки підніми. І так тягни, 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 тягни. Тягни. Щось відчуваєш? Так. Давай, тягає. Давай, є тяга. Ти кочегаром не працювала в минулому житті? Тяга в неї є. Давай. Так, я ще... Давай. Сюди, бачиш. Голову тільки не відірви їй. Добре. Як я тебе вчив? Пам'ятаєш, як ми це робили? Так. Ого! Дай. Що треба сказати? Що треба сказати? Дякую, скажи. Я ж тобі допоміг трошки. А тут... А зараз... Слухай, гарно. А зараз саме цікаве. Це ж тобі не осетр, і не чорний амур. Ти бачиш, яка в неї паща, які там щелепи, які там зуби. Які зуби міцні. Ага, і все там залишилось. Диви, вона сама відчепилась. Як у акули. Тут такі зуби, що вона може просто нараз дуже-дуже сильно поранити палець. Дуже сильно. Просто до крові, до м'яса. Арінка, ну, так, давай. Я її присвячую тобі. Добре. Я назву її Аріна. Добре? Добре. А сфоткатись. Нормально, сфоткались. Було? Єс. Чекай, в мене рука брудна від щуки. Все. Нічого. Отже, он твій спінінг, там і лежить, де лежав. Що ж, а ми продовжуємо. Ну як? Як відчуття? Класні. Опа. А, це тягнуть, я думав. Я думав, що це вона вже зовсім знахабніла. Так, гуляти вийшла. Назад і потім. Так я ж відпустила. Ну, майже. Ага, майже відпустила, розуміло, зараз я подивлюсь, що ти там накоїла. Я вже зрозуміла, що розуміло? Я зробила неправильно, так? Да? Слухай, ну красава. Вообще. Так, і. Швидкість така, як я тобі показав. Так. Трошки. Оп! Ти це бачила? Слухай, так може не треба нікуди кидати? Вона щось розійшлася вже сьогодні. Ану. Ну ти зрозуміла, що відбулось? Я сюди кинув, щоб щось тобі сказати. Бачила, просто... Піднімаю, а вона сидить. Вже до чого вона схопила лежачу? Я ж не тягнув навіть. Вона схопила її лежачу. Нема. Ну, добре. Добре, може зараз щось і зловимо. Отже, 387-й раз питаю, з чого все почалося? Чому ти вирішила стати саме рок-співачкою? Ну, по-перше, я відчуваю себе в своєму руслі, в своїй тарілці, чи як сказати. Ну, можна і так сказати. Можна так сказати. Тобто ти по життю така? По життю, так. Да. І почалося з дитинства, насамперед. Коли я слухала рок, батько ставив AC/DC, White Snake, коли ми їхали в машині, ми слухали рок. І мені дуже подобались пісні. Але я не знала, що вмію теж так співати. Тому що мені було... 9 років, і ще так співати не можна було. А коли ти це відчула, що саме так вмієш співати? Ну, вже коли підросла, вже закінчила. Дивись, знову зараз затягнеш карабін. А що тепер робити? А, ну, що тепер робити? Як назад тепер робити? Що тепер робити? Тримай. Як назад? Реверс. Назад. Реверс. Це я жартую. Це я так.
Ну, 9 років так, ти навчилась. 9 років і... Я відчула, що це моє, але так я співати тоді не могла. І ми... Є таке поняття, як методика охорона голосу та методика... методика вкладання співу, де є охорона голосу. Що таке охорона голосу? Ну, це оберігати свій голос і правильно робити розпівки, коли в тебе йде мутація голосу. Це ти маєш на увазі екстрім вокал, щоб не зірвати його, коли ти скрініш? Ні, це коли навіть співаєш естрадний вокал. В дитинстві нам теж вчителька, викладач з вокалу, теж нам розповідала і говорила, що не можна там на белтінгі співати. Тоді навіть ніхто не знав, що таке белтінг. А я тобі скажу, я навіть зараз не знаю, що таке белтінг. Ну, белт – це ремінь. Ну, белтінг – це, як співає Вітні Х'юстон, так, Крістіна Агілєра, високі ноти і дуже потужні. Тобто белтінг не може бути тихим. Він завжди громкий в нас йде. І в дитинстві нам забороняли співати дуже потужно. Я дуже хотіла потужно заспівати там і пісні Брітні Спірс, там «I love rock and roll» і «Queen» там пісні. Але мені забороняли, тому що можна зірвати просто голос і на всьому все. Є мутація голосу. Є різні періоди, коли в дівчаток приходить мутація голосу та в хлопців. Це всі знають. І в такий момент дуже обережно треба поводити з зв'язками, голосовими зв'язками, та робити різні розпівки. Ну, розпівуватись, верніше, так? Я ще зв'язок втратив. Ми почали з того, як ти стала рок-співачкою, а пішли ми кудись до охорони голосу і постійно Агілєру. Так, і тут я вже пішла, як викладач. Будеш тягнути? Щоб відчуття це. Тягни. Вон вона. Щоб відчути, як це відбувається. Ух ти, а що це ти наловила? Слухай. Ти що, сома тримала? Дивись, це ж сом. Сом? Я ж кажу, ну, що... Ну це сом. Це сом в тебе тут був, ти подивись. Ого. О, чекай, слухай, я забув вже, там у тебе інший сом. Трошки не так, як треба, не так, як у людей, але... Ай-яй-яй. А, ну так, ну це, да, це я так люблю. Диви, ти зрозуміла, що відбулося? Угу. Дивіться, гачок тут, збоку, а дивіться, як я її піймав. Просто зубами, просто я туди спустив, вона зубами схватила. Ти розумієш? Ось гачок. Бачиш? Бачу. А бачиш, чим вона взяла, на що я її спіймав? Бачу. Просто зубами вона схопила. Просто зубами, як просто зубами. Собачка. Вона схопила, як собака, да. Як моя Мімі, вона схопила. А як її тепер відчепити? Ага, отак. Ага, отак. Ну, оскільки тут... Якщо запалець в курсі, оскільки тут все було не як у людей, я її теж назву Аріна. Добре? Добре. Все. Арінка, пока. Опа. Фу. Так. Чекай, тримай. Ледь не зламали мені спину щой. Ну, це ж знову, це моя провина, я тебе зовсім не винувачу. Отже, ще разок. І раз. А ну, давай, я тобі зараз дам свій, тягни, поки я з твоїм розберусь. Зараз тебе буде клювака. Давай, тягни. Я твого сома відчищу. Ну реально, шмарклі такі, ну просто слиз. Такий слиз. Це... Хоча, хіба в цій водоймі є сом? Я вперше чую. Я скільки разів тут рибалив, скільки я тут знімав передач. Немає тут сома. Швидко. На, крути свою. Хочу повільно. Тільки трохи повільніше, от диви. Рівномірно, без ривків, рівномірно, десь приблизно з такою швидкістю. Добре. А ну, а це що? Це знову луска коропа чи що? Напевно. Ну, не знаю, зараз я подивимось. Диви, що робить. Бачу. А ні, це здається щука, але теж якась незрозуміла. А ну, хочу її наверх вивезти. Щука. Арін, чи я сам? Займайся своїми дівчачими справами.
я сам. Так, давай. Та ні, давай тобі допоможу. Та все. Та ні, не все. То допоможи, будь ласка. От так, красава. Ай, дякую. Дякую, все, давай, сама, лови. Я хочу, щоб ти сама повністю спочатку. Так воно зайшло знову. Зараз вийде. Опа. Отже, Арінка, як я тобі і обіцяв, до нас в гості завітав представник компанії Drone.ua з цим чудовим девайсом. Пам'ятаєш, що я тобі вчора сказав? До нас приїде підводний човен, субмарина. А ти мене на що спитала? Я думала, що ми будемо з тобою погружатися. А ми вдвох туди вліземо. Тож починайте розповідати, що це. Доброго дня. Дивіться, що ми вам сьогодні презентуємо. Ми сьогодні вам презентуємо підводний дрон, який має можливість бачити під водою. За допомогою його ви просто його відпускаєте у воду, запускаєте. Та ви можете бачити, що знаходиться під водою, які риби там плавають, який стан дна і що там взагалі знаходиться. Дихолотом користувався, плотером користувався, і GPS-ом такого ще не бачив. Ну, ви просто, коли користувалися холотом, то ви бачили приблизно, як виглядає дно, і для себе вже малювали картину, куди вам краще закидувати, або ну, де краще ловити рибу. Але наразі ви маєте можливість побачити це вживу, просто запустивши дрон і побачите все через камеру в реальному часі, або також ви можете записувати це відео собі і зберігати, і потім показувати друзям, де ви ловили, який був стан дна та яка вода. Круто. Чекаю з нетерпінням, давайте не будемо гаяти часу. Я так розумію, воно на дроті, дротове. Так, воно на дроті. Чому на дроті? Тому що сигнал дуже погано передається під водою і потрібно, щоб сигнал передавався напряму до дрону. Або якщо ви заплутаєте дрон десь під водою, або там за дерева, або ще за щось, то вам буде його зручно достати і просто там почистити, якщо він буде чимось забитий, і знову використовувати. В ньому знаходиться зарядна батарея, яка вам дозволяє близько 30-45 хвилин плавати під водою без ніяких проблем. Це в залежності від того, з якою швидкістю ви будете використовувати дрон, або чи буде течія, чи не буде. В принципі, ви також можете його поставити на зарядку, маючи, наприклад, зарядну станцію, ви ставите його на підзарядку, впродовж десь 40 хвилин, години вона заряджена, і ви зможете його використовувати. Також в ньому знаходяться ліхтарі, які вам дозволять використовувати його навіть вночі. От я тільки хотів запитати, вночі або в дуже мутній воді? Або в дуже мутній воді. Єдиний момент, що так, якщо вода дуже мутна, то потрібно буде або дуже близько просовуватися до дна або до чого ще, щоб ви щось могли побачити. Але в принципі, якщо ви будете ловити там в Дніпрі або в воді, який є доволі так, вона прозора буде, то ви будете бачити все. В залежності від сезону, але в принципі так. Зараз вже осінь, вона досить таки прохолодна. Сподіваюся, що і тут ми щось побачимо. Так, я думаю, можемо його використати наразі. Ваші підписники або глядачі побачать, як він використовується, як він заводиться і погружається у воду. І також ми потім зможемо побачити, що він побачив під водою. Так, зараз ми можемо з вами переглянути, як він плаває, продемонструємо, покажемо, що як керується і як він заглиблюється і на якою, з якою швидкістю він пересувається. Занурюється він доволі таки просто. Ви його можете або кинути, або так на дроті спустити. Дрот доволі таки в нього сильний, який його витримує. Ви його запускаєте. Ви його можете підняти або догори, або спустити вниз і керувати їм. І він ось поплив. Ух ти. І ось таким чином ви за допомогою дуже зручного пульта керування можете їм керувати, бачите, що вам показується в екрані, який стан води і який стан дна. Ми можемо наразі заглибитися дуже глибоко, підкерувати кут нахилу дрону, і ви можете знижуватися до дна вже. Тут у нас показується, який кут нахилу дрону відносно води, показується глибина, на якій він занурений, температура води,
В принципі, ось ми поплавали з вами, побачили, як він плаває, як він пересувається, як його видно і під водою, і над водою, з якою швидкістю він пересувається. Потім, після використання, ви просто виключаєте двигуни і просто його достаєте за дріт. І кладете поряд собою, чекаєте, поки він стече, і там витираєте його потім тряпкою і просто складаєте в кейс для його зберігання. Також там знаходиться карта пам'яті, яка пише усе відео. Ви її виймаєте, її собі на комп'ютер приносите і можете далі показувати друзям. Вона прямо там, не в пульті вашому? Ні, вона прямо там, вона пише, вона герметично зафіксована, і ви потім передаєте її друзям, покажете або викладуєте в соцмережі те, що вона знімала. Дякуємо за таку цікаву розповідь, за таку чудову презентацію. Тобі сподобалось? Так, да, так, дуже. А ми продовжуємо. Не перемикайтесь. Дякуємо. Це тобі, Гарін. Така маленька. Справа ж не в розмірі. Так. Так жадібно так. Ну, відкрий ротяк, отак. Тримай її, тримай, так, лагідно, тендітно, давай. Випускай, кажи їй що-небудь, загадай бажання. Добре, зараз. Тільки нікому не розповідай, бо здохне. Добре, бо не здохне. Давай. Так, я загадаю. Все. Давай. Тільки ж не розповідай нікому, бо не здохне. У всій Україні, у всіх українців зараз бажання одне. Одне. Ми всі знаємо, яке. Будеш тягнути? Давай. На. Тримай. Там щось таке нормальне. Тягни. Я ж хочу, щоб ти все відчула. Вже нічого не тягне. А, ні, тягнеться. Так. Не форсувати? Так. А тепер вперед. Дивись, навчися, давай. О, слухай, так нормально. Я підсікаю, а воно вилітає з води і прямо на нього. Давай, моя дитинка, тільки вудку. Вудку ще мені не зламай. Де вона? Ще, сюди. Опа, на. Ура! Є! Я співала з 3 років, я тобі скажу, Саш. І різні пісні співала, різні стилі пробувала співати. Оперні пісні академічним голосом співала, так? Естрадні пісні. Тож, коли я поступила в Черкаське музичне училище, я вже поступила на музичне мистецтво, де вивчала естрадно-джазовий спів. І джазові стандарти співала, і естрадні пісні співала, також оперні пісні. Але все це було не моє. Я все шукала, щоб показати себе, щоб показати свій характер, виразити всі свої емоції, драйв, все, що в мене на душі, щоб можна було показати в пісні, щоб можна було показати в музиці. Ну вже ж виразила. І донести мої емоції, мій біль, мої почуття людям, публіці, так? Вже тому для мене це було дуже важливо. Тому я спробувала, мені завжди подобався рок. Але я навіть не знала, що я співала, що я вмію так співати. І коли я спробувала заспівати AC/DC, це було десь 10 років тому назад. У мене вийшло, і я зрозуміла, що це саме те, що я хотіла, цей драйв, цей такий кайф. Коли я перший раз заспівала на X-Factor, коли був перший X-Factor, співала, теж пройшла, потім третій X-Factor був, я Heaven as Jay Bon Jovi співала. І зайшла публіку, і потім 10-й X-Factor, так, візьмемо, що було, AC/DC TNT, теж потім Aerosmith Crying співала, що вчора співала у діджея Паші, так? Так я пам'ятаю, як тебе сам Олександр Софіна хвалив. Просто пишався тобою. Так, я пам'ятаю. Це він казав рок-діва, сказав, чи рок-богиня. Богиня року, отак він сказав. Ну добре, а тепер мені хотілося б спитати, як ти потрапила, так м'якенько скажу, потрапила в кабаре. Є щось спільне між роком і кабаре? От на твою думку, я скажу свою думку, коли я тебе бачив в кабаре, там, де ти зараз співаєш солісткою, то мені здається, це теж твоє. Там оце і шпагат. І це, воно майже як рок. Там та ж сама енергетика в тебе, як коли ти співаєш рок. Про що я в тебе ще хотів запитати? Як ти прийшла в карате, це буде таке безглузде запитання риторичне, тому що в тебе батько був
ким він був, скажи, президент асоціації? Президента федерації карате з Гудзюрю. До речі, Черкаської області і Черкас. Взяв, все спалив. Хотів ще поговорити про те, мій невдалий, а може і вдалий жарт, де я написав в Фейсбуці, що ти моя доня. Ти не повіриш, всі, починаючи з мого керівництва і закінчуючи моїми близькими родичами, дуже близькими родичами, були на 100% впевнені, що я дійсно десь в своєму минулому житті, відкопав тебе десь в своєму минулому житті, що ти дійсно моя донька, і я зараз тебе холю, лілею, пещу. Так, подумала. Тому що ти дуже-дуже на мене схожа, всі кажуть. Навіть дуже відомі психологині казали, що у вас одна посмішка на двох. Пам'ятаєш, було таке? А пам'ятаю, так. Взяв було. І сам все спалив, сказав, що твій батько був президентом Федерації з карате. Ну, я на кого завгодно, схожий тільки на президента Федерації з карате. Тож, давай розповідай про свою спортивну кар'єру. Чи, може, одразу розкажеш, як ти побила педана? Ну, можна розказати і те, потроху. Ну, давай. Тільки крутити не забувай, бо так не добре, добре, буду крутити. Ага. Потихеньку. Ну, в карате я прийшла як? Мене батько займався і професійно займався кунг-фу і гудзюрю, це зрозуміло. Президент федерації по карате, він був в Черкаській області, в Черкасах, це так. Але спочатку я тренувалася у іншого тренера з карате. І спочатку зовсім я іншим займалась. З 3 років я займалась гімнастикою художньою. Та спортивною. Ну, шпагати в тебе дуже вдало виходять, я це помітив. Ще в минулій передачі. Та й на сцені в тебе дуже красиво виходить. Так, і вчора. Падати на шпагат. Ну, і вчора, і завжди. Так. І 6 років мене запитали батьки, ким ти хочеш бути і чим ти хочеш займатися, карате чи гімнастикою. А на гімнастиці я тоді отримала травму спини. Угу. Була зміна тренера і там якось... Так вийшло, що неправильно. Ну, зовсім по-іншому викладали, тренувала зовсім по-іншому. І вийшло так, що травмувала. Так ось чому ти кажеш, що тебе з 6 років били ногами по голові? Що це було 6 років, коли ти прийшла в карате, так? 6 років мені було, так. 6 років. До цього ти просто спиною падала? До цього я просто гімнастикою займалася і співала. Ось. Отже, хочу сказати, що запитала мене батьки, ким ти хочеш бути і далі займатися. Я сказала, що та, я там отримала травму, я хочу займатися карате. Все. Але в карате ж я ж не знала, що там ще більше можна отримати травми. Дитяча наївність. Дитяча наївність, так. 6 років, що ти хочеш. Ну-ну. Ось. І потім, зараз закину секундочку. Давай. А я зараз розплутаю. І... Звинуватити нема, кого сам таке наробив. Ну. Займалася шотоканом у Юрія Михайловича Потапенко. Це тренер з карате по шотокану в Черкасах. Досі викладаю. Досі треную, верніше. І спочатку мій тато віддав Юрію Михайловичу Потапенко. Спочатку нас віддав сестрою на карате, щоб нам загуртували дух та тіло, щоб ми не ображалися на тата, тому що маленькі дуже були, ну 6 років, ну уяви. І потім і стояло на кулаках, дуже було важко, били доски, ногами, руками розбивали. Дуже було важко, але потихеньку, і в білий пояс, потім в жовтий пояс, верніше, так? Помаранчевий зел. І потім перейшла вже в гудзюрю, і батько нас забрав до себе на тренування, і почали займатися гудзюрю. Все вивчали заново. Давай тепер трошки перескочимо, розповідай, як ти била педана. Добре, добре, добре. А на рахунок педана мене запросили взяти участь в програмі «Сніданок», якщо ти пам'ятаєш. Взагалі, це який канал був? «Сніданок» – це вони вели, це був новий канал. А, да-да-да. Програма «Підйом». Угу. Рубрика «Сніданок», і там я показувала прийоми педану. Там він якраз притула вів передачу, потім хто ж ще? Ну, педан, було. І ще Ольга Фреймут вела. Мені було тоді 18 чи 19 років, я вже вчилася в музичному училищі. І педан до мене підійшов і сказав, що ти будеш робити, коли до тебе підійде маньяк ззаду. Твої дії.
що ти будеш робити? Я кажу, ну добре, зараз я покажу, що буду робити. І він не встиг навіть, я ж навіть не встиг підійти, а ти вже мені показала прийом. Ну тут же спрацювало просто у нас вже, у мене на автоматі вже спрацювали блоки і броски, китки через плече, через голову, через бедро. Бідний педал. В тебе щойно в біографії появився ще один рядок, можна так сказати, навіть цілий параграф. Ану, скажи, що в тебе? Солістка президентського оркестру. Симфонічного, національного симфонічного президентського оркестру. Розкажи, як ти після цього прокинулася? Коли в тебе в трудовій книжці з'явився запис, де написано, що ти прийнята на роботу до національного симфонічного президентського оркестру солістки, здається, так? Так, солісткою, так. Солістка. Що хочу сказати, це були такі драйвові емоції. І я дуже була щаслива стати солісткою національного президентського оркестру, тому що я хотіла з ними заспівати. Ми заплутались? Трошки. Я хотіла з ними заспівати та виступити з ними на одній сцені. Що? Це ж на якій сцені? Це ж МСКМ, вибачте. Так. Це, так. Можна сказати, друга сцена країни. Велика сцена. Після Палацу Україна. Так, я ще там не виступала, тому це був перший раз. І ми зробили саме головне, що пісні ми переробили і зробили по-рокешному. Ти ж пам'ятаєш? Ну, я б сказав, там деякі пісні ви не переробили, а просто зґвалтували. Ти знаєш, про що я кажу. Є таке, так. Є, ну, таке. Розкажи, кого ти зґвалтувала? Кабаре хотілка. Пісня. У нас було 4 було пісні. Aerosmith Crying. Це зрозуміло. Bon Jovi, Have a Nice Day. Та ми такого, так, ну вони ж таке не робили раніше. А зі мною ми зробили і заспівали, і зіграли, і дуже класно вийшло. Хабанеро. Ми зробили хабанеро по-рокешному. Оце було драйвово, це було круто. Ну, слово далі таке, ти розкажи, як було. Слово таке придумало, зробили. Ви не зробили, а як я вже сказав, що ви з нею зробили, але вийшло. Дійсно. Зґвалтували. Вийшло дійсно круто. Мені дуже сподобалось. Я уявляю собі, які в тебе були відчуття, коли ти стояла просто попереду Національного президентського симфонічного оркестру в своєму рокерському прикиді. А позаду за тобою було такі, ну, десь 150 десь там у колектив, так? Да? Так. Десь 150. 100 і ще київський хор. І хор. Там всіх разом було десь 150, а так. Може ще й більше. Хор був не київський, це був хор київської опери, правильно сказати. Київської опери, вибачаюсь, київської опери, правильно, так. Ти ж пам'ятаєш, які репетиції були. Ой, пам'ятаю, ой, надовго запам'ятаю. Ох, цей Максим Гусак, диригент цього президентського оркестру. Як він пожартував тоді зі мною. Ну, ти бачила, я просто глядачам розкажу. Він каже, підеш з нами? Я кажу, ну, звісно, піду, послухаю з задоволенням. Зачекаю. Він каже, бери каву, не став каву, бери каву, пішли, ходімо. Заходимо ми в якийсь актовий зал. Стоїть повністю, сидять цей симфонічний оркестр. Хто в чому, вони ж не так вони виступають в військовій формі. Чи ну, то не військова, здається, то просто так під військову, таке красиво вони з погонами. А там вони сидять хто в чому, хто сидить, хто стоїть, а позаду стоїть хор, теж всі в цивільному. І він стоїть, це він диригентський його, як воно правильно називається, ну пюпітер, це його диригентський пост, так. Правильно сказати. А під ним стоїть стілець, просто стілець. Він мене заводить, сідай. І я не встиг оговтатись. Я заходжу тут, як то, чупирадло з кавою сідаю, і він так, страйкові ноти, дин-дин-дин, і вони починають грати. І я сиджу, як переляканий. Так почервонів просто. Трохи. Почервонів, що каску відбувається? Каску вигнали. Да. А Аріна стоїть з жувачкою. І вона що ж... А я думаю, що вона жує? Ну, може вона наступну пісню співає? Вона стоїть, ну, а потім, що ти тоді співала? Have a nice day, позиція. Бонжові, так. Бонжові, да. Ну, парочка нас просто супер. Це було цікаво. Це навіть я враження таке хватанув. Кажу, ну, Максим Вікторович, ну що ж ви так? Да нормально, все нормально, чого ти не прийшов, все нормально. Сідай. Сідай. З кавою ще, так. Да, хватанув всі я емоції. Всі дивляться, 150 чоловік. Ага, і я як дурень сижу каву п'ю поруч з диригентом.
Тож, який чудовий день, яка чудова водойма, та і на кльов нам сьогодні гріх жалітися. Здається, все було нормально. Але все хороше рано чи пізно закінчується. Тримай, я за тобою трошки. Трошки тобі допоможу. Отже, давай. Ну що, Саня, дуже дякую за запрошення. Мені було дуже цікаво та так емоційно. Все пройшло, і перша рибалка, і друга, і третя, і четверта. Ще, я думаю, у нас багато буде попереду веселих таких рибалок. Як костюмчик? Костюмчик дуже сподобався, так. Бачиш, а ти не хотіла. Дякую, а я не хотіла. Я рад, що тобі дуже сподобалось. Тож, за доброю традицією, що склалося, ти, як вже досвідчена гостя моєї програми, знаєш, що треба зробити. Знаю, побажати. Вірно, побажати що-небудь глядачам телеканалу «Трофей». Добре. Бажаю всім наснаги, терпіння, перемоги, перш за все ж. І всім здоров'я. Слава Україні! Героям слава! А я нагадую, що сьогодні у мене в гостях була викладачка вокалу, чемпіонка світу з карате, рок-співачка. Моя краща подруга, дуже-дуже красива дівчинка. Дякую. Аріна Синєбрюхова. До нових зустрічей на телеканалі «Трофей». Бувайте! Ага.